Днями уся європейська спільнота відзначила День боротьби з торгівлею людьми. Це явище вкрай небезпечне, аморальне, але на превеликий жаль поширене. Тож, аби юні сміляни були обізнані з цією проблемою, за потреби змогли прийняти правильне рішення в житті і не потрапити в тенета тих, хто скоює один з найсерйозніших злочинів проти людини, у центральній міській дитячій книгозбірні організували і провели просвітницький захід. На допомогу бібліотекарям прийшли фахівці міського центру для сім'ї, дітей та молоді. Юним лідерцям спеціалісти запропонували дві гри соціального спрямування. За віковим принципом розділились на дві групи, грали окремо, але однаково захоплююче поринули у досі невідомий дітям світ. Це явище зараз є досить таки розповсюдженим, з тим нюансом, що дуже мало обізнаності в нашого населення з цим явищем, і часто люди навіть не розуміють, що вони потрапляють у таку ситуацію, не можуть себе ідентифікувати як постраждалі від торгівлі людьми. Саме тому ми проводимо такі заходи, навіть починаючи з дитячого віку, шляхом проведення ігор, ігрових занять, лекційно-ігрових занять. Сьогодні це була у мене гра з 6-м класом «Рожеві окуляри», яка допомагає, так би мовити, трішечки припідняти рожеві окуляри і бачити світ більш реальними очима, наскільки він може бути небезпечним, чому не можна довіряти чужим людям і як себе убезпечити від потрапляння в ситуації, схожі на ризик потрапляння в торгівлю людьми. І для менших дітей, для 4-го класу, це була гра «Ліза та її друзі, які подорожують світом», яка в казковій формі, але допомагає знову ж таки пройти навколосвітню подорож за допомогою певних випробувань на карті, за допомогою певних там знань. І в одну і в іншу гру можна грати кількості учасників десь від 10 до 15. Оптимальний варіант буде десь 10 учасників. Ми їх отримали завдяки співпраці з МОМ, Міжнародною організацією з міграції. Ми отримали їх в рамках нашої роботи, соціальної роботи, беручи участь у їхніх заходах, тренінгах, підвищуючи власну обізнаність у цьому напрямку і мотивуючи тим, що ми маємо бажання працювати з різними сферами, з різними віковими групами, ми зарекомендували себе добре і нам ці ігри були презентовані. Насправді, звертаючись на сайт Міжнародної організації з міграції, я думаю, можна все-таки отримати ці ігри, мотивувавши для чого, для кого вони будуть використовуватися, в якому напрямку. В безпосередньому доступі в магазинах я їх не бачила, тому не можу сказати, що вони є таким, щоб можна було купити. Та вони, в принципі, не потрібні. Достатньо буде того, що ми проводимо такі заходи. Є ще для трішечки старших складніший рівень, тобто цю гру «Рожеві окуляри» ми провели лише рівень А, а є рівень складності 2 і 3, який можна грати навіть з дорослими. Коли дорослі швиденько проходять перший рівень, ми їм даємо 2-й рівень, 3-й рівень складності, і вони вже навіть там можуть трішечки призупинитися, більше думати і більше дивуватися тим явищем, з якими вони зустрічаються. Таке явище, як торгівля людьми, у різних його проявах поширене як за кордоном, так і в межах країни. Тож разом з 6-класниками фахівці міського центру для сім'ї, дітей та молоді зателефонували на безкоштовну національну гарячу лінію з питань протидії торгівлі людьми та консультування мігрантів. Діти з перших вуст дізналися, яку інформацію вони зможуть отримати, набравши лише 3 цифри – 527. Якою інформацією ви можете допомогти в випадку, якщо вони до вас будуть телефонувати? Спасибі вам велике. А скажіть, будь ласка, якщо таке трапилося і дитину вивезли в інше місце і змушують жебракувати, чи може дитина до вас зателефонувати? Звичайно, що може. Дитина може звернутися до перехожих, до поліцейських, кричати, махати руками, привертати до себе увагу для того, щоб дорослі допомогли їй в цій ситуації. І подзвонити на нашу лінію 527, якщо є така можливість. Роботою і активністю школярів цього дня фахівці залишились задоволені. Вони певні, якщо, не дай Боже, ці діти таки потраплять у негативну ситуацію, вони обов'язково згадають усе почути і не піддадуться впливу рабовласників. При плануванні поїздки на відпочинок чи в майбутньому, можливо, на навчання, я сподіваюся, вони скористаються отриманою інформацією. Сьогоднішній захід свідчить про те, що діти знають про це явище небагато, але були активно включені в роботу. Вони працювали, і коли нам треба було з карточок з наших скласти коло, вони розуміли, що вони помиляються і потрібно повернутися назад до певної неправильної відповіді для того, щоб знайти правильну відповідь. Вони з кожним разом вже починали все більше прислуховуватися, уважніше читати свої картки і ідентифікувати ситуацію з реальністю, щоб розуміти, що де вони помиляються і шукати все-таки правильну відповідь. І на завершення заходу вже вони розуміли, і що таке торгівля людьми, і чим вона відрізняється від будь-яких інших ситуацій, і як оформити правильні документи, і куди звертатися в разі потреби.
Учасники зустрічі отримали пам'ятки Міжнародної організації з міграції з телефонами національної гарячої лінії з протидії торгівлі людьми. Та головне, запевняють психологи, аби не потрапити на гачок і не стати жертвою торгівлі людьми, потрібно пам'ятати елементарні правила, про які недаремно наголошують з дитинства, і неухильно їх дотримуватися. В першу чергу це начебто говорять всім з дитинства, але багато дітей про це забувають – не довіряти дорослим чужим людям. І все-таки, навіть якщо зустрічаються на життєвому шляху ситуації, що доводиться спілкуватися з дорослими чужими людьми, розуміти, яку інформацію можна подавати, яку інформацію не можна подавати про себе особисто, яку контактну, і куди звертатися, якщо щось схоже на ризиковану ситуацію, що це потрібно, як нам сьогодні сказали, за гарячим номером прикликати до себе увагу, шуміти, викликати поліцію або кликати, щоб люди, які оточуючі, могли покликати поліцію або звернути увагу на цих дітей. Тобто все те, що лишається на базових правилах безпечної поведінки на вулиці, в будь-якій ситуації, все те, що говорили і дорослим в дитинстві, і цим дітям говорять, чужим людям потрібно довіряти якомога менше, але знову ж таки знати, куди звернутися в разі потреби.